бити все, що під руку попадається: кришталевий сервіз, меблі, техніку. Знімати стрес корисно для здоров'я. А щоб і без шкоди для власного житла, дніпрянам пропонують це робити в спеціально відведеному місці. У Дніпрі є кімната антистрес «Розхірячка» – це місце для звільнення від негативних емоцій. Тому що зараз це дуже актуально, люди перебувають постійно у стресі через тривоги, через обстріли. І краще розбити посуд, аніж відриватися на рідних і ненароком їх образити. Це не просто забавка, навіть психологи вбачають користь від даної на перший погляд дії. Звісно, люди приходять, знімають стрес, іноді навіть психологи направляють сюди своїх гостей, клієнтів, як на терапію, де можна зняти стрес. Побіситися там можна і наодинці, і компаніями. У кімнаті можна провести день народження, зняти стрес за весь рік і нормально прокричатися, згадавши, скільки крінжа було за цей час. До речі, до розхірячки зняти стрес дівчата приходять частіше за хлопців. Навіть психологи закликають нас бути відкритими, виплескувати свої емоції, коли були. Зараз ми всі травмовані, всім страшно. Тож не залишайтеся зі своїми страхами наодинці. Не тримайте емоції в собі.